Хто хоче за християнську віру бути посадженим на палю, хто хоче бути четвертованим, колесованим, хто готовий зазнати всіляких мук за святий хрест, хто не боїться смерті, приставай до нас. Не треба боятися смерті, від неї не вбережешся. Таке козацьке життя. Кошовий отаман Іван Сірко. Українське козацтво. Відомо, що заявило воно про себе понад 500 років тому. Багато спогадів залишило славне козацьке лицарство. Про перемоги і поразки, про зрадників і героїв. А ось питання, хто такі козаки і звідки вони взялися, ще й нині до кінця не з'ясоване. Історики сперечаються про це вже не одне століття. І то не дивно, бо здалеку, із глибини віків тягнеться до нас у 21 століття невмируще козацьке коріння. Одні виводили козаків від чорних клобуків, які ще за часів Київської Русі осіли на середньому Подніпров'ї. Вони охороняли південні рубежі давньоруської держави, брали участь у походах київських князів. А після татаро-монгольської навали були розпорошені. Так от деякі дослідники вважали, що, мовляв, частина отих вцілілих чорних клобуків змішалася з місцевим слов'янським населенням, перейняла його мову і звичаї, прийняла православ'я і стала зватися козаками. Дехто схильний шукати козацьке коріння серед бродників. Це був бездомний люд, який йшов у степ від важкого життя панського та державного гноблення. Ватаги бродників сиділи на бродах через Дніпро та інших ріках, заробляючи на життя переправою подорожніх, перебиваючись мисливством, рибальством, а ще безперервними сутичками з половцями, яких чимало було тоді у степах на півдні України. Нині більшість дослідників дотримуються думки, що українське козацтво утворилося здебільшого з представників української людності, але не тільки за рахунок селян-втікачів, які приєднувалися до тих же бродників. Козаками ставали українські шляхтичі і міщани, купці і різного роду шукачі пригод, і, говорячи сучасною мовою, представники тогочасної інтелігенції. Козаки приймали до свого загалу всіх, готових збройно відстоювати своє право на вільне життя. Соціальний стан до уваги не брався. А цікаво, що з приводу походження слова «козак» кажуть сучасні історики? Слово «козак», яке вже півтисячі років є в житку нашого народу, та й взагалі всієї Європи, походить із тюркських мов. З тюркських мов це означає про людина, яка вийшла з-під влади свого господаря, тобто вільна людина. І саме таким словом нарекли тюркські правителі тих, хто колись ще, скажімо, в 11-му, 12-му, 13-му столітті там, на просторах Середньої Азії, виходив з підпорядкування своїх володарів. І коли наше козацтво заявило про себе на Запорожжі, і в скаргах турецького султана до польського короля починають висуватися претензії, щоб польський король вгамував тих своїх підданих, котрі роблять шкоду турецьким володінням у Північному Причорномор'ї, а польський король відмовляється від цих людей, каже, що вони вже не його піддані, вони вийшли з-під його влади, то турки одразу ж нарікають ось цих уходників козаками, тобто вільними людьми, людьми, які вийшли з-під влади свого господаря. Коли ж з'явилися козаки на історичній арені? Київська Русь, Україна, ще лежала у руїнах, стоптана туменами хана Батия.
той час на берегах річки Неман виникла нова держава – Велике князівство Литовське. У 14 столітті великий князь Литовський Гедемін поширює свою владу на територію нинішньої Білорусі. А син Гедеміна Ольгерд прилучає до Литовської держави ще й Україну і садить князем у Києві свого сина Володимира. 1363 року на Синіх водах, нині це річка Синюха, Ольгерд розбиває військо Золотої Орди і розширює Литовську державу аж до Чорного моря, від Дністра і до Дніпра. Для України то був перепочинок. Литовці не гнобили українців, навпаки, самі переймали наші звичаї, мову, письменство. Але, на жаль, спокійне життя тривало недовго. Бо в 1569 році Литовська і Польська держави об'єдналися. Із заходу обом загрожував спільний ворог – войовничий Тевтонський орден. В об'єднаній польсько-литовській державі Речі Посполитій православних, або як тоді їх називали, схизматів, починають переслідувати, гнобити. Давні білоруські, литовські і українські княжі роди, аби не втратити свою владу, почали переймати звичаї польської верхівки, переходити до католицької віри. Не всі, звичайно, були й такі, що зберігали вірність традиціям і звичаям своїх дідів-прадідів. Невдовзі прийшло в Україну ще одне лихо. У середині 15 століття під натиском завойовників впало Візантійське царство. Звідти свого часу прийшла в Русь Україну православна віра. Константинополь-Царгород став Стамбулом і столицею могутньої Османської імперії. Потім османці завоювали Кримське ханство, яке виникло після падіння Золотої Орди, а кримських татар зробили своїми васалами і спрямували проти молдаван, українців, москвинів, черкесів. Найтяжчі руїни зазнала Україна за часів кримського хана Менлігірея, адже 1482 року він спалив і зруйнував всю правобережну Україну разом з Києвом, від якого вцілів тільки замок, де нині гора Киселівка. Через кілька років взявся за Поділля та Волинь. Співанку за Дунаю, що чувати в ріднім краю, що чувати в ріднім краю, ідуть турки на три шнурки, ага, татари на чотири, а татари на чотири, ідуть ляхи на три шляхи. Ага, козаки гору вкрили, а козаки гору вкрили. На тій горі кині турецький, ага, на коні син царецький, а на коні син царецький. В правій руці палаш держить, на палаші серце лежить, на палаші серце лежить. З того серця кровиця капле, з того і кровці річка тече, з тої кровці і річка тече. На то в річку в сосна росте, ага, на сосні ворон кряче, за синочком мати плаче. Не плач, мати, та й не тужи, того рубали, та й не дуже,
Хоробали гитайне буже, голівоньку на шестеро, ага, серденько на восьмеро, а серденько на восьмеро. Україна за часів Менглі-Гірея була зруйнована не менше, ніж Забатия. Усіх, хто не сховався у лісах, і кого не вбили, ті гнали до Криму та продавали в неволю. Чоловіків на галери, гарних молодих жінок та дівчат до гаремів. Хтось лупав каміння на каменоломнях, інший пас худобу, а деякі горбатились в садках та на виноградниках. Українські степи обезлюдніли. Не маючи захисту від влади, люди змушені були братися за зброю, гуртуватися у загони самооборони. І все ж таки, коли з'явилися перші документальні згадки про козаків? Якщо брати наукову літературу, то слово «козак» вперше зустрічається під 1242 роком у тюрксько-арабському словнику. Тривалий час документи, скажімо, тієї ж Туреччини для нас були недоступними. І тільки зараз хоча б турецька література, історія Туреччини, історія ісламу стають доступні для наших дослідників. Слово «козак» вперше зустрічається на наших землях і стосується тих подій, які відбуваються на наших землях, під 1489 роком, коли турецький султан у листі до польського короля вказує, що козаки, тобто українці, які проживають там на понизі Дніпра, напали на турецький караван купецький, який йшов Дніпром, і його пограбували в районі села Тягинки нинішнього Береславського району Херсонської області. Виходячи щовесни вистежувати татарські загони, козаки водночас полювали та ловили рибу. Повертаючись під зиму в Україну, у Волость, вони привозили із степів коштовні хутра, рибу. Здобич, яку козаки привозили з півдня, або, як тоді казали, знизу, заохочувала до козакування й осілих мешканців з міст та сіл. Разом вони козакували все літо у степах та плавнях, і рідко день обходився без сутичок з кочівниками, що випасали в степах свою худобу. В степах і на переправах через Дніпро козаки вистежували татарських нападників, які ходили в Україну за невольниками, ясиром, нищили хижих зайд, визволяли своїх братів і сестер з неволі. А на зиму в сезоні, так би мовити, козаки поверталися до своїх осель. Перейнявши козацький звичай та військовий досвід, вони зміцнювали силу козацтва. Коли уходники або вільні хлібороби на межі дикого поля змушені були гуртуватися у збройні ватаги, аби давати відсіч ординським нападникам, то прикордонні старости, які були на півдні України, змушені були використовувати і тих людей для того, щоб обороняти край від нападу кримсько-татарської орди. І ось серед тих, хто найбільш вдало використовував оцю стихійну збройну силу, яка творилася на Дніпровських островах і на межі Дикого поля з вільних хліборобів, були на початку, скажімо, 16 століття найбільш відомими староста Хмільницький Преслав Лянскоронський, староста Черкаський і Канівський Остафій Дашкович, київський воєвода Андрій Немирич, Іван Михайлович Сулима, значить, один із польських прикордонних старост на Поділлі. Коли йдеться про середину 16 століття, то найбільш відомим був Бернард Претвич, староста Барський, той, котрий, як він сам заявляв на засіданні польського сейму 1550 року, мав з татарами 70 битв і жодної не програв. До речі, саме з ним тоді починає відбувати ось ці походи, пересідуючи
татарську орду, яка повертається з України, чи яка йде в Україну. І один із прославлених в майбутньому козацьких ватажків Дмитро Іванович Вишневецький. З часом козацькі походи на татарські кочовища улуси і навіть на турецькі міста почали відбуватися вже під проводом власних ватажків. Карпа Масла з Черкас, Якова Білоуса з Переяслава, Андруша з Братслава. Тобто вже до середини 16 століття козаки стали самостійною силою. Старшая сестра коника виводить, середульшая зброю срібною козацькою виносить, що найменша ридає словами, промовляє. Із якої тебе, брате, сторонки ждати? Від чистого поля, чи від синього моря, чи від славного візьмите, сестро, жовтого піску та посій його, сестро, на білому камені. Як буде той жовтий пісок виростати зеленим барвінком каменю, в той час буду, сестро, до вас прибувати. Як тяжко на безводі рибі пробувати, то ж так тяжко на чужині безрідно проживати. Тож теє промовляв на доброго козацького коня: сідай, о, прощення приймай. Сумно
з отцевського двора козаку. Ну, а про те, що було далі, як у боротьбі з ворогами мужніло і набирало сили українське козацтво, як з розрізнених козацьких загонів і ватаг формувалося унікальне козацьке військо без держави, про це у наступних фільмах. Довго вони на могилі, край села стояли. Довго, довго козаченька молодого вічми промочав, а ще довше вони його дали.